Кажуть, що найжахливіші моменти нашого життя інколи перетворюються на найкрасивіші моменти нашого життя. Я навіть цілу виставу зробила. І щомісяця в театрі Лесі Українки по всіх містах України даю цю виставу. Вона про те, що ця жахлива війна, скільки вона горя нам принесла. З однієї сторони, а з іншого боку, скільки навколо зараз любові. Ви почули? Ви побачили, скільки серця щирого, відкритого, як ми всі навчилися підтримати одне одного, а якими стали наші чоловіки. Ну ви в житті таке бачили? Я щаслива знати, що ми українці на це здатні. А жінки, скільки ніжності, терпіння. 8 березня їду, тож все тільки починалося, всі такі налякані. Бомби просто на голови падають, просто з того жах. І там тероборонці, блокпост такий стоїть, зупиняються і кажуть, і такими тюльпанчиками мені достали, кажуть, Наталечка, зі святом. Блін, просто, ну тут жах, навколо вони не забули. Думаю, настільки зворушливо, їду, ледь не плачу з тим тюльпанчиком, думаю, ну які молодці. Ну просто, ну, про дівчат, їм ще й до дівчат, розумієте? Наступний блокпост, а вони там якусь гвоздічку. І ще один, трояндочку. Думаю, блін, самий красивий букет в моєму житті. Ну чесно. Ти вже там в кінець, під вечір. Я їду, і такий хлопчик молоденький, ну зовсім, я не знаю, дитина. Я зупиняюся, він такий, хлопці, блін, Могилевська, квіти закінчилися, нема, що робить? Такий, бігав. Хватає банку олії, каже, на тобі олійку, тримай. Я стою з цією олійкою. І щось згадала? Кожного року мене журналісти питають, який був найкращий подарунок від чоловіків на 8 березня. Я подумала, що на все життя я буду знати, що відповісти на це питання. Тому що ту баночку олії я збережу в своєму серці назавжди.